Доброе утро всем еще раз. У нас в студии великолепная четверка и малый. В общем, мы говорили о том, что целую неделю к нам будут заходить в гости талантливые режиссеры из нашего города. Молодые талантливые режиссеры, участники кинофестиваля «Жук». Девочки, давайте знакомиться. Сейчас я вас буду называть, и вы будете махать рукой и говорить всем привет, кто вы есть. Поехали. Казаренко Ангелина. Казаренко Ангелина. Вот. Кричит, как я. Вот это режиссер сразу. Школа номер 21, если да. Не ошибаюсь, правильно? Лаврентьева Аня. Да. Вот-вот, Анечка, доброе утро. Вы из школы номер 20, да? Школа номер 19, Демьянюк Мария. Я, доброго ранку. И школа номер 15, Полищук Карина. Добрый ранок. Отлично, девочки, для начала мы, наверное, посмотрим легкое превью, нарезку из ваших фильмов, а потом уже перейдем более к обсуждениям. Вы расскажете, откуда взялись идеи, как вы это все снимали и что к чему. Поэтому внимание на экран, маленькая нарезка из 4 фильмов. Переможет. Чувство собственного достоинства невероятно важно для каждого из нас. Ведь пока ты не научишься уважать себя, тебя не начнет уважать никто другой. Не бойтесь менять себя и пытаться сделать свою жизнь лучше. Ведь только преодолевая самих себя, мы сможем стать настоящими победителями. Вот такое легкое знакомство с творчеством наших девчонок. Ну и сейчас переходим к обсуждениям. Давайте так. Первый был фильм от школы номер 15. Карина. Полищук Карина. Кариночка, давай расскажи, откуда взялась идея и вкратце вообще об этом фильме. Что вы хотели им показать? И достигли ли вы результата, какого вы хотели? Я вважаю, що ми щось досягли. Прийшла ідея, так як це зараз тема є актуальна, тому що кожен прагне досягти успіху у своєму житті, тому ми цим фільмом хотіли показати на прикладі хлопчика та дівчинки, що якщо прагнути іти до своєї мети, то ти досягнеш більшого. А якщо ти свої мрії, свої якісь бажання покладеш на полицю, то ти залишишся ні з чим і нічого не досягнеш в цьому житті. Грубо говоря, такий мотивуючий, мотиваційний фильм. Так. Получилось то, що ви задумали, или чуть-чуть недовольні результатом? Как оно? Так як ми перший раз приймаємо участь в цьому конкурсі, то я сподіваюся, для першого разу ми справились. Первый блин далеко не коман, да? Кто-то помогал при съемках фильма или собственными руками? Вот идея стрельнула в голову, сразу все собрались, поработали. Мы командой вирішили, що ця тема буде чудова. Дирекція школи, адміністрація погодилась, сказала, що
спробуйте, може вийде. Тобто вони нам і допомагали в зйомках, і ну, все, що там було, якби, і допомога і школи, і нашого колективу. Я понял. Переходим к следующему фильму «Школа номер 19» Мария Демьянюк. Тот же самый вопрос, откуда взялась идея. Кстати, если вы внимательно смотрели видео, то второй фильм это был фильм ужасов, да? Правильно? Ну, майже. Майже. Так. Розкажи немножко об этом фільмі. Я б хотіла сказати, що у кожної людини є свої страхи, і ми передали декілька страхів в одній дівчинці, але вона їх не може подолати в цьому світі, тому одного дня вона помічає в своїй кімнаті рамку, яка є порталом в потайбічний світ. Коли вона переходить туди, там її зустрічає дух, і він є її якби путівником, він їй дає такі собі випробування на страх і дає їй умову, що якщо ти маєш побороти ці страхи, ти маєш пройти ці випробування, або ти залишишся в цьому світі назавжди. І вона мусить це перемогти. Вона перемагає, і це виходить все як сон. Але я хочу зауважити про те, що в кінці її сестричка їй доводить про те, що страх є лише фобією, уявою людини. І якщо пересилити самого себе, то тоді страх сам по собі зникає. Довольно таки серйозна і взросла тема. Взагалі при зйомках таких фільмів, які мають елементи містики, случається ли щось во время зйомок вот такое мистическое, или все пройшло красиво, гладко, ровно? Ні, було дуже багато труднощів, так як ми сценаристами добряче працювали, і ми придумали такі ефекти, які просто не знали, як їх перевчилити в життя. Ми шукали в інтернеті, ми питали в організаторів, але ніхто толком не міг нам допомогти. Нам все приходилося робити самому, були і розпач, і сльози, нам потрібно було перезнімати і в день, і в пізнього вечора. Але все ж таки ми добилися цього ефекту, і ми зробили це, ми себе реально відчули переможцями, і хочемо всім донести про те, що якщо ви будете йти далі, якщо ви будете добиватися того, що ви хочете, у вас обов'язково все вийде, і ви станете переможцем. Отлично. Хорошо, переходимо далі. Школа номер 20, Лаврентьєва Аня. Анечка, розкажи про свій фільм, що хотіли рассказать этим фильмом, получилось ли и как работали? Ну, в принципе, название фильма «Победа в домашних условиях» уже как бы располагает к тому, что для того, чтобы стать настоящим победителем, далеко ходить не нужно. Мы не стали искать каких-то глобальных проблем, проблем страны или вообще. Мы взяли то, что можно встретить в каждой школе, если, конечно, не в каждом классе. Проблемы неуверенности в себе, проблемы каких-то какие-то подростковые проблемы, какие-то социальные проблемы. Главная героиня нашего фильма с самого начала такой же закомплексованный подросток, который не знает, как ей поступить, не знает, как ей общаться. Но к концу фильма она, преодолевая в принципе себя, она находит путь к тому, чтобы стать самодостаточной, чтобы стать красивой, чтобы стать уверенной в себе и жить счастливо. В принципе, как и было сказано в фильме, как и было сказано только что до меня, только преодолевая себя, мы можем стать настоящими победителями. Вот, видите, третья серьезная тема, социальная проблема, что неуверенность в себе и как с этим бороться, как это победить. Получилось это раскрыть в фильме? Довольны результатом? Или же есть какие-то нюансы? Ну, насчет темы, я думаю, мы ее раскрыли, но как бы сам фильм, очень короткий хронометраж и много сцен, которые были запланированы, просто-напросто не влезли из-за этого. И именно поэтому есть какая-то доля разочарования, но все равно, я думаю, что если говорить насчет темы, то я думаю, да, мы справились. Тему раскрыли, да. Все довольны, все да. Получилось. Хорошо, отлично. Насколько я понимаю, дамы, вы втроем, вот только что мы с вами говорили, вы являетесь режиссерами своих фильмов. А вы, Ангелина, вы сценарист своего фильма. Вы также сценарист и режиссер монтажа. Ну, вы все в одно. Да. А Ангелина непосредственно сценарист, да? Ну, так, я сценарист. Расскажи о своем фильме, что... Какую ідею ви хотіли в цьому фільмі подати? Получилось ли? І... Взагалі, коли ми думали над сценарієм, ми думали всією командою, ідей було дуже багато, і вони були дуже різними, не схожими одна на одну, але потім ми все-таки зрозуміли, що переможець є в кожному з нас, тому що ми діємо, ми йдемо. Маленькі перемоги в майбутньому приводять до великих перемог і великих звершень. І головна наша проблема – це є бездіяльність, і просто потрібно діяти. Ми показали в своєму фільмі перший крок, перший урок, перші якісь прагнення в житті, перші якісь захоплення, перше кохання. І ми от хотіли цим якось донести, що
Це таки дуже чудово. Все наше життя – це є перемога. І потрібно просто діяти, вірити в себе. І тоді все вийде. Отлично. Чотири різних, чотири взрослих, доволі таки взрослих теми були підняті в цих фільмах. Ви можете більш детально ознайомитися з цими фільмами в соціальних сетях, знайти їх, посмотреть. І 24 числа буде награждення, ви теж можете посмотреть його в прямому ефірі на СК1. Дівчатки, вам большое спасибо, естественно, желаємо вам удачі і творчих успіхів. Якщо ви хочете комусь передати привіт або сказати спасибо за допомогу за фільм, у вас є унікальна можливість зараз поблагодарити тих, хто допомагав. Давай з вас, Ангеліна, і почнемо. Я хочу подякувати всій 21-й школі, також хочу подякувати своїй команді за підтримку, за досвід, за настрій, який був взагалі у нас на знімальному майданчику. Також хочу подякувати нашому педагогу-організатору Ірмірі Олегівні і також всій школі, всьому педагогічному колективу, тому що вони тримають за нас кулачки, вони дуже сильно за нас переживають і всіх люблю. Переходимо далі. В першу чергу хочу подякувати своїй команді, яка мене безумно підтримувала, і в монтажі вони тримали за нас кулачки, вони переживали. Також дуже хочу подякувати своєму директору Білоконь Ларисі Борисівні, класному керівнику і педагогам-організаторам, які також нас підтримували і морально, і фізично. Дякуємо вам. Хочется поблагодарить учительницу физики, которая отпускала нас больше всего для съемок нашего фильма, а также всю мою команду, которая очень много внесла себя в этот проект и в этот фильм. Ну, я хочу подякувати своїй команді, яка складалася з усіх хлопчиків, і одна я була дівчинка, також своєму директору і педагогу-організатору, яка дала нам натхнення на цей фільм, ну і своїй школі, яка зараз нас підтримує, тримає кулачки, щоб все пройшло добре. Девочки, независимо от результата фестиваля, вы уже являетесь победителями, потому что вы победили, грубо говоря, вы победили серые будни и сделали что-то новое, хорошее. Продолжайте. В том же духе, очень рады, что вы к нам пришли. Друзья, завтра, опять же, в это же время у нас будет тут 4 других режиссера, 4 других фильма, и мы будем их обсуждать. Я напоминаю, что в социальных сетях вы сможете найти более детальную информацию о фестивале и непосредственно все фильмы. Девочки, спасибо вам большое, хорошего вам утра и до скорых встреч, но уже на широких экранах о ваших фильмах. Let's go.